Три роки від дня обстрілу Краматорська. 17 загиблих, 64 поранених. Під удар втрапили аеродром і житлові квартали. Місто накрили десятки снарядів, частина з яких потрапила у центр. Багатьох обстріл застав просто на вулиці. Так сталося і з Владом Щербаком. Його ногу буквально розтрощило осколками. Чи вдалося оговтатися від пережитого? І з потерпілим спілкувалися наші журналісти. Тут стояла машина. Я хотів при бомбежці тут спрятатися. Владові було всього 13 років, коли в його життя прийшла війна. На Краматорськ посипалися десятки снарядів. Один вибухнув за кілька метрів від підлітка. Я одразу стала Владіка набирати, а мобільна зв'язь пропала. Влад спробував вибігти із зони обстрілу. Я почував боль в ноге, виходить, але як-то не затормозило, тобто я продовжував біжати. Як потрапив в укриття і що відбувалось потім, він погано пам'ятає. Ми одразу на операційний стіл, доктор посмотрел і говорить, у нього осколочне сквозне ранення. У лікарні Влад пробув місяць, за цей час витримав 5 операцій на нозі. Ранення – це все дуже тяжело, все перенесли, але дитинок жив. Це найголовніше. Хлопець досі здригається від різких звуків і не відходить далеко від дому. Мислі не покидають, вдруг опять произойде така трагедія, що йому робити, куди йому біжати. До поранення Влад займався дзюдо, це його медалі і грамоти. Після обстрілу він отримав інвалідність і спорт залишився в минулому. Якщо якісь різкі рухи, тобто в плані поворотів, там такого присідання, прыжків, у мене починається боль. Врятувати підлітка вдалося завдяки лікарям і допомозі Ріната Ахметова. Всі лікарства, які потрібні були дитину, фонд Ріната Ахметова нам предоставив. Лікарства дуже всі дорогі. Тобто для нашої сім'ї це непідйомна сума була. Пізніше хлопець пройшов курс реабілітації в Запоріжжі. Там він зміг стати на ноги і відмовитися від палиці, з якою ходив понад рік. Рінат Ахметов мені допоміг, я йому благодарен за медикаменти, за реабілітацію. Мені стало краще, я можу ходити, могло б бути все хуже, якщо б не він. Фонд Рината Ахметова нас не забуває, нас поздравляють з праздниками, нам дзвонять, узнають, як здоров'я у дитини. Огромне спасибо Рінату Леонідовичу за те, що нам предоставили таку допомогу. Влад ціною кожен прожитий день намагається краще вчитися, готується до вступу у виш, а вільний час присвячує музиці. Я більш-менш почав розуміти, як будується музика. Тобто, як, наприклад, імпровізувати. Понад 5 тисяч хлопців та дівчат отримали допомогу на лікування та операції, а десятки тяжко поранених пройшли курс реабілітації в санаторіях України. Анастасія Катаєва, Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сосоєв, Володимир Конопля. Деталі.